надзвичайно людина харизматична, доброзичлива, неповторний, позитивний. Він просто чувак, який дає енергію і життєрадісність. Як людина взагалі може бути такою кайфовою? Він дуже знаменита людина, але дуже проста. Відчуваю, що він твій друг або дуже близька людина. Я з дитинства займався художньою самодіяльністю. От, після армії я приїхав, очолив сільський будинок культури, потім районний будинок, директор районного будинку культури, і зрозумів, що я в районі спиваюся. Тому що я музикантом був, грали проводи в армію, весілля. Сідають, всім наливають. Я ж не можу бути білою вороною. У нас кажуть так в районі, якщо людина не п'є, або больне, або велике падло. І я бачу, що ситуація виходить з-під контролю. Я прийшов до мами, кажу: мамо, я буду поступати в Київський інститут культури. В кінці першого семестру куратор питає діти: напишіть, ким ви хочете стати через 10-15 років. Я писав мамі листа, і для того, щоб відцепилася від мене куратор, я написав: я хочу стати ректором Київського інституту культури. І ним став. Як казала ворожка мамі, що мішку Бог поцілував в те місце, яке потрібно. Я вже прийшов у 23 роки після армії, а біля мене бігали ці по 16-17 років, які не розуміли, чому вони сюди ще поступили. Я вже був такий старшим, авторитетом був вже в групі, і мене вибрали головою студентського профкому Київського тоді інституту культури. І я організовував там поїздки в Ленінград, в Москву, Прибалтику, проводив профспілкову активну роботу студентами. Тоді горком партії Київській послав командиром об'єднаних студентських будівельних загонів в Тюменській області. Штаб знаходився в Ніжньовартовській. Підпорядковані мені були студентські будівельні загони всіх вузів Києва. Я тоді перший бізнес зробив, тому що я домовився з управляючими трестами і привіз ту таких кожухів, продав, і на третьому курсі я вже купив був 2103 «Жигулі». Ну, холостяк, дівчата всі мої були. Я завершив навчання в Київському інституті культури імені Корнійчука з червоним дипломом і здав іспити в аспірантуру Київського інституту культури. І тут сталося несподівано. Партком Київського інституту культури не рекомендує мене в аспірантуру, коли я здав все на відмінну. Це був ЧП, це був скандал. Я на засіданні парткому сказав: дорогі товариші, я останнім падлом буду, якщо я не захищу в іншому вузі, прийду і мухоморів позавчорашнього розливу, такі як ви, розжену, тому що ви зараз являється тормозом розвитку Київського інституту культури. Зрозумійте одну єдину річ, що аспірантура – це давала можливість мені старт далі моєї кар'єри. А вони бачили, що я дуже з амбіціями, з українським гонором, ну, максималіст по життю. Вони бачили, що я являюся їм як загрозою їхнього безбідного, тихого життя в Київському інституті культури. Я хочу сказати, якби мене, можливо, рекомендували в аспірантуру, я б дали мені кафедру, і мене все влаштовувало і так далі. А це, слухайте, мене заділо мої гонор, мій амбіції, і саме головне, що честь і гідність українця. У нього щире українське обличчя, у нього відкрита душа, він є емоційною постаттю. Його настирність, його патріотизм багатющий, справжній, а не тріпло патріотизм. Як у нас говорять, одне діло язиком, друге – перти плуга. Так він саме вміє перти плуга. Коли Кучма прийшов до влади, він змінював всю команду Кравчука. У мене був проєкт наказу Кучми підписаний міністром культури України у 94-му році.
але не випустили, номер вихідний не дали, під стукно поставили. Потім розпочалася боротьба проти мене, тому що хотіли, щоб Коля Яковина з Івано-Франківська був. Розпочались політичні ігрища, і мене, щоб я не претендував, змістили з посади ректора Київського інституту культури і доповіли Леоніду Даниловичу Кучмі, що я не можу, бо я не виграв конкурс фейковий ректором Київського інституту культури. Потрібно віддати належне Дзюбі Івану Михайловичу. Він відмінив як фейковий і мене залишив на посаді. Ви враховуєте одну єдину річ. Столичні вузи, тут розписано на 100 років, хто буде ректором. А тут Міша з села прийшов, одне, друге, третій став ректором. Ну такого не буває. Інтелігенція Києва, клан київський, вони абсолютно по-другому сприймають цей світ. А я не вписувався у формат київської інтелігенції. І це їх бісило всіх. В умовах нашого бардаку з нормативно-правової бази, де все заборонено, всі критикують, а що тоді? Мені б легше було щоки надувати сидіти в кріслі, зараз на карарах десь бути, відпочив так, як всі ректори. Подивіться, де ректори зараз? Але я такий, як є. Я такий є, такий буду, такого маєте. Коли мене вже змістили з посади ректора, через три судові процеси я пройшов, блокували Верховну Раду, Кабмін, студенти, і 5 січня 95-го мене змістили з посади ректора, 20 жовтня 95-го суд виконавців з міліцією, я зайшов у свій кабінет, провів першу прес-конференцію, студенти оточили 2000 інститут культури, а Коля, покійний столяр, монотонно міняв замки в ректораті. Це просто, це таке, слухайте, розумієте, це шедеври. Ми провели 18 прес-конференцію, була «Комсомольське знам'я» Кулєби, «Народне телебачення України» Кучменко, ТВ «Табачук». Це, як то кажуть, була команда, яка мене підтримувала. І ми перемогли фактично бюрократичну машину. По тих часах виграти судові процеси у міністерства любого – це було нереально. Але перемогла правда. Переміг здоровий глузд. Коли він прийняв його на свої плечі, почалося ще тоді нове життя вузу. Як було непросто пройти цей шлях, але ви його пройшли, і позиція ректора тут однозначна. Студенти мене тоді підтримали потужно, мене практично занесли в інститут культури. І для мене це студенти сьогодні святі люди. І програма сьогодні «Студента потрібно любити». Я гадаю, що якщо б не Михайло Михайлович, то тут би не було б стільки студентів. Прийшли ми ізначально в університет культури, і дуже щасливі просто по поводу того, що ректором цього замечательного заведення є Михайло Михайлович. Людина, яка прагне допомогти усім, і в тому числі також і студентам. Ми для нього це все. От ви замітили, що взагалі для інституту, для нас зроблено все тут, абсолютно все. Завжди раді вам! Ну, коли мене представили ректором, уже в понеділок, вівторок я збираю стару команду. Першим наказом я звільнив двох деканів, двох завкафедрами і провів перший ректорат. Але мені всі противилися. Для всіх я був Міша. Ну, я одну вчену раду провів, другу. Потім їм розповів анекдот. Кажу, ви знаєте, от дядько приходить купляти магазин папугу. Це кількість стоїть? 5 тисяч гривень. Цей співає, танцює, а цей каже 15. Це каже англійську знає, японську і так далі. А цей каже, от я бачу 50 тисяч, а цей каже, ніхера не знає. Це художній керівник. То я кажу, у нас дуже багато художніх керівників. Нормальну зарплату під конкретну роботу, а не під то, що людина сидить на посаді. Уже Поплавського достатньо мількання на телебаченні, на радіо, в газетах. Сьогодні потрібно ставку зробити на кафедри, на напрями. Декан повинен виступати, завідувачі кафедри виступати і бачити, щоб тур кожного була видна. Я зачитую вам нову структуру, оптимізація структури. І сьогодні всі будуть отримати зарплату, ту, яку вони заслуговують. І з сьогоднішнього дня починається нова ера Київського інституту культури. А я його випускник Михайло Михайлович Поплавський. Це була жесть. Це жесть була. Це
як вони писали колись, Михайло Поплавський – це жах на наші сиві голови. Є завідуючий кафедрами на місці, проблем немає. А де в нас не на місці завідуючий кафедрами? Ну, я думаю, це останній рік уже. Останній рік оцим бездельникам, завідуючим кафедрами, які сьогодні не забезпечують той рівень якісного навчального процесу. Команда зібралася і сказала, Михайло Михайлович, потрібно щось таке утнути, потрібно нестандартний якийсь зробити ривок, привернути увагу до Київського інституту культури. Ви повинні вийти на сцену, яка вийшов. Без голосу, без слуху, українець 1.20 м, вискочив як з конопель. Ну це мене розумні люди, ніхто не зрозуміє. Мені казав, ви не патріот тоді, Михайло Михайлович. Я не патріот. І так я дав добро. Хай кожний зараз, хто дивиться цю програму, попробує вийти на сцену заспівати. І ви відчуєте, що це таке. Я хочу сказати, що це був ризикований, непровірений, авантюрний проєкт «Співаючий ректор» як технологія. Фішка була в чому? Сам вихід ректора на сцену повинен викликати шок, стрес і мене несприйняття. І 25-м кадром всі пропустили мене, не думаючи. Ми із піар-проєкту «Співаючий ректор технології» із 100% можливого вижали 500%. Ми вийшли на той рівень. Тоді Кучма підписав указ про визнання університету статусу національний. Це було визнання дуже велике всього колективу, мене як керівника. Я хочу сказати, що велика боротьба йшла за статус національний, але ми доказали, що ми кращі на освітньому ринку з культурно-мистецьких вузів. Надати Київському державному університету культури і мистецтв статусу національного і надалі іменувати його Київський національний університет культури і мистецтв. Президент України Володимир. Коли я став ректором, ми зробили євроремонти туалетів, аж потім перейшли на навчальні корпуса і лабораторії. Бо культура починається з туалетів. Фінансування держави завжди недостатньо було. Ми розпочали єдині, приймальна комісія працює цілодобово, це була фішка піаровська. І друге, ми розпочали зимовий набір, де набрали більше 2,5 тисячі студентів. Ми ламали стереотипи, підходи і сприйняття вузу як такого, який працює по якихось канонах. І, як то кажуть, йшли навпростець від сердець до сердець. Ми атакували і за счет комерційних наборів модернізували лабораторії, навчальні корпуси, багато-багато того, що ми сьогодні заробляли і вкладали в розвиток університету. Просто я була настільки вражена оцими червоними доріжками, оцими зеркалами. Зайшла у цей корпус, побачила тут ремонт, побачила, які тут гарні туалети. І це насправді стало головною причиною, чому я сюди вступила. Приємна атмосфера дуже була. Дуже тепла така, домашня, я би навіть сказала. Секрет успіху от саме нашого університету – це в Михайлі Михайловичі Поплавському. Секрет успіху Михайла Михайловича – в умінні спілкуватися із людьми, саме із студентами. Я розглядав студентів як своїх колег. Розглядав студента не об'єкт виховного впливу, а суб'єкт суб'єктні моделі, щоб ми на рівні. Я міг в гуртожиток заїхати, зібрати студентів, студраду провести. Обов'язково мене студенти запрошували на борщ, на картошку там із салом. Я був, так сказати, свій в доску. І вони мені довіряли. Я хочу сказати, а довіра студентів – це дуже багато значить, це дуже дорого коштує. Від імені ректорату, деканату, кафедрату і від себе особисто. Всі дні народження, де були на кафедрах, я завжди приходив, поздоровляв, квіти. Це дуже важливо. Люди хочуть уваги, щоб їх почули. Високі небеса, широкі поля, тебе поздоровляю, Ольго. І рідна Україна, кохання.
є совдеп апаратура. У мене 25 років немає днів прийому і годин прийому. Студент може зайти в будь-який час, в будь-який день, коли потрібно студенту. Тому що сьогодні студент для мене – це свята людина. Девіз мій, моєї команди – дійти до кожного студента, підтримати його і дати йому надію, що в біді і в радості ми завжди студентом. Студент, як ніхто, відчуває фібрами душі, що ми бажаємо їм тільки добра, віри, надії, любові. І саме головне, щоб оця віра, вона пройшла через все життя. Людина, якщо вірить, вона перемагає. Ми формуємо філософію лідерів, філософію переможців, що вони повинні бути кращі і на плаву. Я хотів би стати політиком, дипломатом. Моя ціль – бути журналістом. Бачу себе якимось директором якогось ресторану або готелю. Найбільша ціль моя – це відкрити власне турагентство. В майбутньому я себе бачу тільки режисером. На мене стати потрібно щасливою людиною і або Михайлом Михайловичем Поплавським. Я хочу сказати, що я прийняв Київський інститут культури, було два факультети – культурно-освітні роботи і бібліотечний факультет, які непопулярні дуже були серед молоді. Потім третій ми зробили народну художню творчість. Вивчивши досвід європейських і світових університетів, я зрозумів, що ми не виживемо, якщо ми не будемо відкривати конкурентноздатні перспективні спеціальності. І розпочалася ера відкриття конкурентноздатних перспективних спеціальностей. Я розумів, що студенти потребували нових реформ, студенти потребували змін, щось модне, модернове. А модні спеціальності були. Університет Шевченка, Могилянка. Я вивчав досвід наших українських університетів. І кращі з кращі елітні спеціальності ми акумулювали в Київському національному університеті культури. Ми ж університет, а університет має право готувати всі спеціальності, тому що він університет. Готельний, ресторанний бізнес, міжнародні відносини, піар та журналістика, кіно і телебачення, дизайн. Вони йшли крок за кроком, але ми дуже були активні, і сьогодні ми маємо самий високий конкурс по країні. Коли ми розпочали розправляти крила, ми розпочали відкриття конкурентноздатних спеціальностей філіалів в російськомовних регіонах. Ми в російськомовні регіони несли українську культуру, українське мистецтво, український дух. Це була така м'яка культурна дипломатія. В Криму, в Донецькі, в Луганські, в Харкові, в Севастополі. Ми затіяли мегапроект конкуренцію філіалу МГУ Московського госуніверситету імені Ломоносова. Ми там таке творили в Севастополі, що всі зрозуміли, що в Севастополі пахне Україною. Це заслуга моєї команди. Не тільки мене, всього колективу університету культури. І сьогодні, подивіться, після першого року навчання в Київському національному університеті культури і мистецтв всі студенти з російськомовних регіонів розмовляють вишуканою українською мовою. Просто створюємо такі умови і переконуємо їм, що ви в Україні повинні володіти державною мовою. Це ваша кар'єра, це ваша репутація, це ваш зірковий шлях. Коли ти спілкуєшся, немає такого відчуття, наче от це ректор, він проходить стійко, смирно. Ні, навпаки. Своїм спілкуванням з студентами, коли його бачиш, він завжди з тобою вітається, завжди щось пошуткує. Ви правило, ти до нього приходиш і такий чуть не пісяєш в штани, як же ж правильно так сформулювати це речення. Ну, якщо правильно йому все сформулювати, то він обов'язково допоможе. І тобі хочеться творити, хочеться, знаєте, просто стрибати до неба. Тобто йому важлива думка студента. А це важливо для студента. Може знайти підхід до кожного студента, абітурієнта. Профорієнтаційна робота «Абітурієнт 2018» потужно розпочалася в Київському національному університеті культури. Поступатиму на фотомистецтво. Будемо дизайнером. Факультет готельно-ресторанного бізнесу. Буду курсивним актором. Я обираю право. Ми будемо режисером. Вся Україна з'їхалася, ми відбираємо кращих з кращих, особливо творчі спеціальності. Сьогодні ЗНО не може відібрати талант, самородків і так далі. Талант – це душа, а душу через ЗНО не можна пропустити. Я особисто зустрічаюся з абітурієнтами, які приїжджають. Це дуже важливо, тому що вони мені вірять, я їм дивлюся в очі, вони мені. І я дивлюся на них і бачу, який я приїхав, і як я хотів попасти в Київський інститут культури. І я хочу, щоб максимально талановиті, самородки, особливо з Лубинки, з сіл, районів, містечок,
приїхали і вчилися в столичному, богемному Київському національному університеті культури і мистецтв. Наш час бути студентом Київського національного університету культури і мистецтв – це модно. Я гадаю, що цей університет реально є кайфовим для молоді. Я телефоную батькам, розповідаю, і вони, ой, так класно, тому що в провінції живуть, нічого не бачать, а тут, ну, надзвичайно, все подобається. Я просто дуже щасливий, що я там, де мені подобається. І на сьогоднішній день університет культури – це український Гарвард. Розумієте, лідер сильний своєю командою. Команда, яка по крупицям відслідковувалася в різних ситуаціях, в різних проєктах і так далі. Сьогодні проректорами, деканами, завідувачами кафедрами 90% працюють наші випускники. Тому що сьогодні тільки вони розуміють стиль, форму, дух університету, дух студентства. Підбір, розстановка кадрів йде за принципом 7П. Професіоналізм, патріотизм, порядність, потужна праця і приєднаність по-плавському. Якщо ці всі компоненти є, значить лідер працює на команду, а команда працює на лідера. Я гордий, я маю велику честь працювати з командою професіоналів європейського рівня. Сьогодні це люди, яким я горжусь, я дуже їх люблю. І я хочу сказати, у цієї команди навіть без мене велике майбутнє. Я абсолютно щаслива людина, що я працюю в такому прекрасному колективі. Що я працюю з такою неймовірно енергетичною, сильною особистістю, як Михайло Михайлович Поплавський. В тих людях, фахівцях, колегах, які поруч з ним, він завжди бачить професіонала, він бачить колегу, і він вміє цінувати людей. Вміє зрозуміти, вміє направити людину. Знає, як сприяти, там, скажімо, розвитку, тому що людина ця має розкритися. Михайло Михайлович ставить завдання, і він тобі ніколи довго не пояснює, що треба робити. Він тебе кидає в холодну воду і так дивиться, чи ти випливеш, чи ні. І, звичайно, що ти не маєш права не виплити. Ну, дійсно, всі, хто працює в його команді, неважливо, чим займається, от постійне відчуття, що от від тебе прямо все тут залежить. От якщо би не ти, все. Є такі люди, які живуть не тільки родиною, живуть якоюсь справою, спільною справою. Якщо ти гориш тією справою, якою ти займаєшся, то твоє бажання вже виконати це, виконати якнайкраще. Він не тільки вимагає, а він за приклад себе показує, як можна це зробити. Він прикладає масу зусиль для того, щоб ця корпорація якимось чином розвивалася і цей колектив був єдиною родиною. Це мій спосіб життя. Я так живу, я так звикла, мені це подобається, і я не хочу нічого міняти. Щоб ми вийшли на перше місце по набору серед вузів України. І я відчуваю інтуїтивно, що ми це можемо зробити. І якщо сьогодні ми набір зробимо нормальний, ми не будемо так ходити до держави з протягнутою рукою, а ми будемо себе з відкритим забралом йти вперед з оптимізмом, дивитися майбутнє. Я вірю в бренд Київський національний університет культури і мистецтв. У нас більше жінок, чим чоловіків. Тому що жінки більш виносливі, більш відповідальні, більш розумні, інтелектуально підготовлені, комунікаціями володіють. І сьогодні хедлайнерами наших всіх проєктів являються жінки. І режисерами, і завкафедрами, і проректорами 80% жінки. Тому що на них можна покластися, і вони не підведуть. Жінка завжди рулить. Добрий вечір. Вітаємо, заходьте, будь ласка, дівчата, сідайте. Життя – це театр. А люди в ній актори. Як головний режисер, хочу, щоб вистава відбулася і в кінці всі аплодували. А щоб вистава відбулася, потрібно правильно роздати ролі. Один сильний, як декан, другий як проректор, третій в науці, четвертий в методичній роботі, п'ятий у профорієнтаційній роботі. Потрібно кожну людину дати, де людина сильна в тій чи іншій сфері. Оце саме головне сьогодні. Україна починається з тебе.
25 років ми формували філософію лідерів, філософію переможців, давали старт нових проєктів нашим випускникам. І багато-багато стали успішними, популярними, багатими і щасливими. А сьогодні ми просто вже всі вдасно оформили вже клуб як офіційний. Два рази в тиждень я зустрічаюся з клубом лідерів, починаю з першого курсу. Там департаменти по напрямкам – міжнародні, політичні, піаровські, творчі, організаційні. І кожна людина, як лідер, реалізовує свої творчі проекти. І саме головне, я бачу в них себе, коли я починав. На таких оптимістах і чудаках, як Поплавський, тримається світ. Я хочу, щоб ви теж були оптимістами і чудаками в цьому житті. Я дивлюся в ваші очі, чесно, і хочу, щоб ви були щасливі, щоб ви були успішні, щоб ви досягали те, що ви хочете, і те, що заслуговуєте. Я вірю їм, я їх дуже люблю, уважаю і горжусь, що в мене є такі Поплавки. Дбати про університет культури. Клянемось! З гордістю нести звання лідерів зіркового клубу. Клянемось! Клянемось! Я хочу сказати, що я щаслива людина. Я гордий тому, що я сьогодні маю честь 25 років святкувати разом з своїми рідними студентами і професорсько-викладацьким складом. Тому що Національний університет культури і мистецтв відбувся. Він сьогодні є, він був і ще багато-багато років буде. Я хочу сказати, що сьогодні я щасливий, що я даю інтерв'ю вам, що я сьогодні щаслива людина. Я успішна людина, я багата людина, я незалежна людина. Це дуже важливо. І я хочу сказати, що все тільки починається.